Ми продали російський шолом, розмальований Анютою Кочкіною, продали за $200 в Лос-Анджелес. У місті Рожище діти збираються у приміщенні громадської організації «Самооборона» і розмальовують гільзи та уламки ворожих ракет, розповідає школярка Маргарита Качур. Всі діти, які хочуть допомогти армії, військовим, всі тут. Великих навичок у мене немає, але все одно от бажання допомогти є, і воно саме якось вчить мене. 16-річна Софія Лукашук завершила розмальовувати фрагмент тубуса від снаряду. На ньому дівчина зобразила українського захисника. Який помер від слів «Слава Україні». Написала цитату Тараса Шевченка про Україну. Ці дитячі витвори, як сувеніри, розійшлися по усьому світу, розповідає місцева волонтерка Віра Шварцкоп. Їх ми даруємо різним іноземцям з різних країн. Всім, хто допомагає Україні. Переводять гроші, привозять допомогу, реагують так бурхливо. Робота Олександри Жоги дуже сподобалась польській волонтерці. І нині, каже дівчина, уламок ракети зберігається у консульстві в Польщі. Там була українка, в неї були складені руки, і вона молилася за наших солдатів. Це дуже приємно знати, що за кордоном людям сподобалась моя робота. Школярка Олександра Альмужна показує фотографію своєї роботи, яка нині, з її слів, зберігається у музеї «Укрзалізниці» в Києві. Дівчинка на уламку ракети намалювала евакуаційний потяг. Там всередині сидять люди зі своїми друзями, тваринами, а знизу там за вагоном їхні речі, напис «Друзі важливіші за речі». Як розповідає волонтерка Віра Шварцкоп, цю роботу через соцмережі побачили в «Укрзалізниці» і попросили собі. Його побачив один з керівників «Укрзалізниці» Олександр Шевченко і запитав, чи ми можемо його передати. Начальнику поїзда передали той уламок. І після того він прислав фотографію, на якій був той уламок на фоні поїзда. Усі матеріали для дитячих робіт, розповідає волонтерка, на полі бою збирають наші захисники і передають через волонтерів. Метал смерті перетворюється на метал перемоги. Дар'я Тимошкова, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.